Доброго дня, доброго вечора. І ми починаємо наш вільний університет, наші вже чергові засідання, тематичні. І перше засідання в нас незвичне, що тут дуже класно, як на мій погляд. Сьогодні у нас гостя пані Наталя Коган. Пані Ната Коган, яка за освітою радіофізик, але вона ще є авторкою художніх книжок. І, власне, ми вам обіцяли, що сьогодні буде незвичайне засідання, тому що сьогодні ми поговоримо, який зв'язок між візантійською принцесою і нашим вільним університетом. Тобто, який несподіваний виклик буває від популяризації науки. І за останньою традицією я скажу вам, як завжди, наукову новину тижня. Ну, це, правда, наукова новина минулого тижня, але для нас вона таке значуща, що ми хочемо її вам сказати. Джозелін Белл, астроном, радіоастроном, яка відкрила пульсари через 50 років після свого відкриття, все ж отримала премію в 3 мільйони доларів, тому що це була дуже сумна історія, така трохи гендерно окрашена історія. Вона була аспіранткою, коли вона відкрила пульсари, але вона не отримала Нобелівську премію. Нобелівську премію отримав її науковий керівник Хьюіш, який керував цими дослідженнями. А вона, яка саме безпосередньо знайшла ці імпульси, і не тільки вона їх інтерпретувала, але вона їх знайшла, так. Вона залишилась без Нобелівської премії, але через 50 років все ж її таки вшанували, і їй присудили іншу премію, і це класно, як мені кажуть. Ну і я передаю слово пані Наталі Коган, яка розповість про свою книжку. Я не знала ще історії.
час в мене була така тема, за яку я ніяк не могла взятися, я не могла зрозуміти, як це написано. Це була тема саме про Софію Потоцьку, про яку я дізналась, коли вперше я приїхала до Умані, десь у 2000 році. Ну, тоді я була ще, не була журналісткою, я там виступала і як психолог, і як програміст, тобто ще тягнувся за мною шлейф моєї радіофізичної освіти. Я була на конференції у Вінниці, конференція «Наука, освіта, інтернет, наука, щось таке». І в нас була дуже цікава культурна програма, яка складалась з такої поїздки. Нас повезли до туди якось повернути, там були музеї Чайковського. А ми поїдемо в бункер Гітлера. Поїхали в бункер Гітлера, дуже цікава там була. Потім нас повезли в Умань, в Софіївку. І там я вперше, ну так сталося, що я вперше узнала про цю дивовижну особистість. І там я купила роман, скільки, тричі продано, на ній, письменника, про якого я ніколи не знала. Але це просто дуже цікаво. Це наш український письменник, який почав писати ще у юні роки. Він пережив у своєму селі Голодомор і почав писати про нього. Його рідні сказали, їдь до Києва, до спілки письменників. Він приїхав, напав там чи на Сесюру, чи щось на когось. Хто йому сказав, знищиться, не треба. Він написав про Голодомор. Ну, його судьба дуже була складна, всього. І табори. І ось він написав цей роман. Коли я його купила, я не знала ні про нього, нічого. І оце перша моя була інформація про Софію Потоцьку. Ну, прочитала, там така історія. Ну, написаний роман гарно. Дуже він такий типовий історичний роман. Там багато таких епізодів, взаємодій, діалогів. Все гарно написано, але ось щось от в цьому образі, отут от мені щось виникло, якесь незадоволення, щось таке. Ну, ще не було таких розмов у нас ні про гендер, нічого не було, як ви розумієте. Це був тільки початок 21 століття. Потім у Харкові ось оця книжка, яка стала саме самим великим таким фактором, який мене роздратовував. Дуже гарна книжка, яку написав польський історик Єжи Голев. Тут ті персонажі, які тут є, ну, ви бачите, я написав. От, тут усі персонажі, які є і у мене, вони тут теж є, але що, ну, мене що дратувало? Це відношення автора до тих людей, про яких він писав. Якщо у неї була Софія така золушка, скажімо, з низів вона досягла яких таких висот, що і любов, і вовці, і спілкування з великими світом з цього, то у Лоїка було таке відношення, ну, що ну, ось така Шрондра з Томбула з'явилась і зробила таку велику кар'єру. І ще багато тут було таких от пунктів, які мене врятували. Ну, і мені дуже хотілося написати щось. Я не могла зрозуміти, що. Я пробувала і роман «Аляна Ніна». Ні, не хочу.
обичного жіночого щастя. І була така, ну, жінка така, яка вважала любов, кохання, сім'ї, дітей. Я так читаю, думаю, ну, що це. І тут я зрозуміла, що всі вони дивились на цю людину зі своєї точки зору, з точки зору свободи, світосприяття. Вони не пробували зрозуміти її всередину, ніхто. І вони робили такі штампи, такі стандартні образи жінки. А я вже була зовсім інша. Це вже не початок 21-го, множинного проблеми. І тут я дізнаюсь про ваш ВУМ, бачу, що будуть лекції про історію Візантії Андрія, пана Андрія. І ще він конкурс тоді об'явив у Фейсбуці. Я давай там шукати, ну, вона ж Візантійка, Софія. І ось після оцих лекцій я почала розуміти її всередину. Але це ще було не все. Я думала, ну, думаю, може я напишу якусь модернову п'єсу. Почала пробувати. Ну, я вже розуміла її, вже було легше. І тут так трапилось, що я познайомилась з людиною з Хмельницької області, який очолює там, як це називається, всеукраїнський конгрес літераторів. Ну, я називаю це тайна масонського ложа профанів, до якої я з радістю примкнула. І почала я писати про Софію ще російською мовою. І ось я йому кажу, ось я пишу таке, візьмете, я напишу українською. Все, я, ну давайте. Але він взяв і прислав до мене таку дивну книжечку, яка називається «В Мінківці на ушицях». Я читаю, думаю, ну, до чого це? А там розповідається про дуже цікаву лічність, особистість. Ігнація Сивомахоцького був такий сучасний Софії Потоцької. Він свої маєтки всі об'єднав і назвав це Буковицькою державою. Ми були майже прикордонні стовпи, на яких було написано «Російська імперія, Буковицька держава». І це було в Російській імперії вже. Це коли вже поділили Польщу. І ось цей ця година з Хмельниччини, Захарій Володимир, він мені написав, мені дуже хотілося, щоб хтось написав щось таке, типу роману про Ігнатія Махоцького. Я, ну, знаєте, я вже, мені дуже хочеться, ну, мені обридло вже Софія. Я хочу з нею розлучитися, я відчуваю, що я вже можу про неї написати, я вже почала писати. І ось я, а він мене надсилає матеріали, там статті, біографію. І тут виявляється, що був такий краєзнавець, ну, скажімо так, наш український Чехов. Хотів би Чехов, ти ж наш український. Скажімо, теж доктор, доктор Антоній Ромів, який цікавився краєзнавством. Він написав, я знала, що він написав про Софію книжечку. І майже саме на, ось тут от багато на нього ссилок, і на його дослідженнях про Софію базується те, що про неї писали. І тут виявляється, що він написав про Махоцького, граф Редус. Ось я читаю про цього Махоцького.
читаю статті, виявляється, що цей Мурковський був того ж часу, коли Софія прибула до Буденця Подільського, там був і Мурковський. І це мене так зачепило, що в мене тут є, ну, коротше, вони зустрілися, познайомилися. І ще була ще одна цікава особистість, це Ян Потоцький. Це письменник, якого в світі називають польським письменником. Ну, розумієте, що наш. Перепрошую, рукопис знайдений в Сарусі. Рукопис знайдений в Сарусі. Написано. Ось він, ну не буду розповідати цього, не буду всього розказувати. Він теж має відношення до цієї маленької книжечки. І це такі три особистості, які якось взаємодіяли і Мурковому. Я вважаю, що якщо вони не були знайомі, все одно вони існували на одній території і в один і той же час. І я гадаю, що все ж таки вони були знайомі, але Софія з Яном не хоче. Ось. І ось на базі цих от трьох цікавих особистостей вже почало щось складатися. Але ж я була під впливом того, що почула на лекціях пана Андрія. І коли я почала писати, я собі сказала, я дивилася, як пише моя онучка. Вона пише отак, от сіла і пише. Що попало пише? Я подивилася, думаю, ну все. От подивись на неї, пиши, як вона. От що на душу лягло, те й пиши. І ось у мене починається, я сіла, я це переклала, спочатку це було російською. Перша фраза у мене. Ну, я гадаю, що ви зрозумієте. В одному з походного серпневого вечора в Парижі на алеї парку Тюйлері з'явилися двоє. Ну, де? Так. І ось тут пішло. Двоє з'явилось, тут з'являється Андрій. Ну, Андрій прообраз. Андрія вже в мене якось сформувалася, і з'явилася ще одна персона, і ось вони шукають. Ну, як це робиться в сучасних романах, треба шукати рукопис, щось таке таємниче повинно бути. У мене, ну, я писала з такою, мабуть, іронією, майже сарказмом на сучасні романи такого плану. Але воно пішло легко так, добре, було цікаво. Я писала, я думаю, що це я пишу? І чому в мене, ну тут багато, дуже дала читати одного знайомого, він каже, в тебе тут дуже багато інформації, її можна розтягнути. Я думаю, навіщо? І ніяких коментарів я не даю. Як я говорю, ця книжка не для удачного читача, а для себе я назвала тест-квест. Тобто, коли її читаєш, треба трішечки погуглити, виявити, а хто ж це такий. І тоді оця маленька книжечка буде зростати у вас на глазах. Ну, ось десь так. Дякую вам за цю розповідь. Тобто вся ця історія – це про вихід наших науково-популярних лекцій вже в іншу площину. І про те, що художня книжка може бути, власне, теж науково-популярним текстом. Тобто, наскільки я розумію, ви верифікували історичні факти, які ви там надавали. Ну, і дуже приємно, що саме наші візантійські лекції стали поштовхом. Причому я нагадую, що ці лекції є в запису. Пане Андрій, в нас були, нагадайте, в нас була лекція про економіку найперша. То була не найперша, було пізніше. Найперша була про візантійський тоталітаризм. А, так, да, найперша була, так.
Майдану про повстання Ніки. І лекція, мене дуже дивує, що там не так багато перекладів, вона називалася «Сміх і гріх», про візантійський секс табу. Доходячи, що візантійське суспільство після захоплення турками Константинополя, воно, звичайно, не помер.
традиції, навіть правда до певної миротворення і імперської державної традиції. Думаю, добре відомить молдовський похід Богдана Хмельницького і молдовський господар того часу Василь Лупу. Це людина, яка виступала таким трансляторам візантійської традиції в тому регіоні. Для нас це, можливо, менше нове історична реалія, але для румунів, для молдаван це їхня історія, і Румунія виступає таким продовжувачем візантійської традиції. А те, що Візантія присутня в сучасній культурі, це відчувається від 18 століття. Ми можемо бачити, як до неї звертаються в своїй творчості українські автори в дуже різних аспектах. Ми можемо взяти харків'янина Григорія Сковороду, і ми побачимо, що вся його творчість – це тексти, написані людиною з візантійським світосприйняттям. Це філософія церкви, це сьогодні праця, це те, що притаманне було пізньої візантійській думці богословській, і Сковорода її продовжує. Абсолютно випадає з контексту, скажімо, 18 століття, як століття просвітництва, для нього це абсолютно чуже, він її бачить так. А потім Шевченко навпаки потрапить під вплив просвітництва, ми знаємо, коло читання. Він, зокрема, читав історію занепаду за Римської імперії Едуарда Гіппона, французькому, здається, перекладі, правою Едуарда Брюлова, і відповідно він напише про Візантію як щось негативне. Він буде сприймати Візантію через турецьку призму, він буде сприймати Візантію через російську імперську призму і буде писати, що візантійство прославляє та любить царя свого п'яного, і для нього буде Візантія чимось, від чого треба відштовхуватися. Та це Візантія порівнюється в Гамалі з Туреччиною, власне, є Туреччина, це синонім для назви того гнобителя українського народу. А він змінить цей погляд. Потім це буде присутнє Грушевського в його історії, візантійський сюжет, дуже потужний, представлений вплив на Київську Русь. І от зараз ми згадували про початок виробництва фоліо, вийшов прекрасний переклад, збірка віршів Константина Сахаваки з українською мовою, там Андрій Савенко порядник, переклади Григорія Кочура і багатьох інших прекрасних перекладачів. І от та поезія Олександрійського Еліна, який писав на початку 20 століття, вона виявляється суто візантійською. Вона, як пані Нана сказала, виростає з грецького джерела, він пише Елін як давній грецький автор, але потім в нього проростає там римська імперська традиція, і велика кількість, значна кількість творів, вона візантійська. Тепер вона доступна ширшому колу читачів, бо раніше треба друкувалася в окремих літературознавчих журналах. А тепер є такий повна збірка, власне, класичного Кавафіса, який представляє Візантію. Візантія, вона присутня мій погляд, і можна зараз позгадувати, де ще вона є. Вона непомітна може бути, да? Ми її можемо усвідомлювати, але вона присутня. Не завжди в позитивному плані, треба визнати. Ну, це теж так. Але від її спадку треба взяти той позитивний складник, який він там в ній був, і про нього теж не говорити. Ну, а зараз ще добавлю, саме Софія Потоцька теж внесла свій вклад до формування свідомості світа. Сприяття світу візантійського. І можна сказати, що у нас є пам'ятник, який був створений саме в Візантії, це в Софіївці, якщо так оцінювати. Там, ну, це український такий парк, і там багато таких сконцентрована і міфів древніх там, і легенд, і мистецтво саме. Ну, тобто це ось ця
донесена до нас саме вже сухіжна поточка. До речі, зараз до нас Візантія повертається, наскільки я розумію, з цією історією про Томос. Тому що ми звернулися до наших, можна сказати, джерел. І здається, що вся ця історія з Томосом розвертається в правильному напрямку. Ну, ми тут займаємося науковою популяризацією, тому не боїмося заручити. І, власне, це теж, коли якраз наше візантійське коріння сталося нам в нагоді просто навіть в політичному сенсі напряму. Це насправді дуже цікаво. Ну і давайте, якщо у вас є питання до авторки книги, до пана Андрія, задавайте. Ось моє питання. Ви згадували Ігнація Ципромаркосова та Мінківську державу. В вашій книзі ця тема якось присутня? Присутня трішечки. Я вже пишу, вже буде ось перші дві, я вже поправлюю з цієї книжечки. Просто я запомнився після Хмельницькому, ось Володимир Захарів взяв в мене. А зараз от буде виходити альманах наступний, 14-й, і там буде перша глава з того, що я не знаю ще, як це буде називатися, що це буде. Там вже формулюється на цьому. Просто я знайомий з людиною, який зараз належить ось те, що залишилося від маєтку Маркоцького. І я думаю, що йому було дуже цікаво все це. Ну, горизонтальні зв'язки наших сил. Власне, все ці засідання про наші горизонтальні зв'язки, які ми створюємо. Тому контактуйте. Ще є питання? Так, я запрошена в вашій книзі якби зв'язок того суспільства із нашим сучасним українським суспільством. Розсовували часи, сучасні теорії шукають рукописи, і вони говорять про сучасність і про минуле. І ось в останньому там розмова йде про питання, яке мене давно вже хвилює, саме що таке імперія. Що таке імперія для сучасного суспільства, що таке імперія для сучасного суспільства. Для нас це дуже важливо. Це зараз. І що було, як ця імперська свідомість з'являлась у світі. Ну, ось про це герої, які шукають старовинні рукописи, вони про це говорять, і там вже перемішується і минуле, і сучасність, але ось ця тема про імперську структуру держави як імперії, що це для нас визначає, про це я говорю, ну, не віддаю буду говорити про це, коли буду писати вже про Ігнація Маркоцького. Фьорда була. Пан Андрій нам розповідав, як здорово в Візантії того часу Фьорда стала імператрицею, яку вона робиться Карлом Державі. Тут візантійська традиція цього не заборонена, на відміну від польської. Ну, я б сказав, що відміни нема. Відміни немає. Якщо шльондра польська, то вона не шльондра. А якщо вона не польська, то вона шльондра. У мене таке було враження. Тому що є ж лекаря своя свідомість поляка. Ось ми зараз з цим весь час у нас проблеми з поляками. Чому? Тому що в них таке незадоволення. Вони хотіли теж, щоб у них теж була імперія. Вона не сталася. Так склалися історичні обставини. У них, як кажуть, ну не смакувало.
ще не добіжав до фінішу. Ось десь так. І у нього тут Станіслав Потоцький – придурок, Софія Потоцька – шльондра, але от Юзефіна Мнішек, перша жена Станіслава Потоцького, вона полька, вона жертва потому Станіслава, жертва Софії, але вона з першого дня не була вірною жіною Станіслава Потоцького. Вона завжди мала якихось коханців. Це для неї була норма. Але вона була шлюнка з точки зору її жінки. І тут багато таких ось... подвійних стандартів. Так, так. І саме це мене дратувало, коли я це читала. Я ще розмовляла з приводу Єжи Потоцького у Вінницькому художньому музеї, там співробітниця, яка досліджувала історію роду Потоцьких, і там музей у нас зробили такий. Ось, і ми з нею разом говорили, я не вмію подумати, це вже доволі. Ось, він історик, але от я нещодавно для себе сформулювала, що мені дуже не подобається. Він радянський історик, хоча він не з Польщі. Ось так. І мені тоді стало зрозуміло, чому він не пасав. До речі, я не пам'ятаю, чия це думка, але колись я її зустріла про те, що коли Карл програв, Карл 12-й програв Полтаву Петру, в цей самий момент визначилося, що Росія буде імперією з усіма імперськими цивами, те, що ми розвиваємо зараз, а Швеція буде сучасною розміненою Україною. Тому що в той момент Швеція перестала бути імперією, і вже ніколи до цього імперства вона не поверталася. Да, Швеція прийшла через бідність, через занедбаність, через те, що вона була якоюсь там країною, ну, третього світу на той момент, але тепер це одна з найрозвинених. Поразка – це не завжди поразка. Це не завжди поразка, так, якщо це поразка. І тому, якщо б Річ Посполіта зберіглася, то, може, зараз ми б відбувалися від поляків так само. Ну, ми трішечки відбуваємося. Ну, так, але... Тому що ще є та свідомість. Ну, це так, це на жаль, але все ж з поляками ми маємо набагато менш проблем. Ну, хоча в тому плані, що ми не боїмося прямої військової агресії, тому що вони все ж грають зараз цивілізовані. Так, і вони грають за цивілізованими правилами, в них можуть бути фантомні болі, в них можуть бути партії правого толка, але ми точно знаємо, що країна, яка в НАТО, яка в ЄС, вона не розверне проти нас гармати і не піде на нас коритою, тупо на базу. Тобто, ясно, від кого ми відчуваємо агресію, а від кого не боїться. Румунія може мати свої фантомні болі, або Угорщина, знову ж таки, там теж. Але, ну, принаймні, ми знаємо, що вони грають за цивілізованими правилами. Ось у мене запитання до пана Андрія. Що ви скажете про імперську самосвідомість? У візантійців і зараз ось що у нас? Скажу, мабуть, візантійці – це природні самовідчуття, мені здається, було, оскільки вони відчувають себе як продовжувачі римської традиції, зберігають самоусвідомлення себе як римлян, грецькою мовою ромеїв, вони ця грецька свідомість це може бути порівняно з сучасним усвідомленням політичної нації. Тому це оця політична ідентифікація, вона замінила собою етнічну і стала над нею важливішою. І вона стала навіть важливішою значною мірою за релігійну ідентифікацію, всьому тому, що православ'я не дуже важливе. Поза імперією вони себе не мислили, ну, аж до доби пізньої імперії. Але коли ця імперська самосвідомість почала вичерпувати себе, це їх призвело до... Це стало однією з причин загибу Візантії. Те, що вони її почали розбивати.
корисних речей і робилося власне імперіями як такими, та при всіх тих явищах. І зараз ми можемо дивитися на сучасний світ, в якому теж наявні імперія по квазі імперії. В такому контексті можна розглядати Сполучені Штати Америки чи європейську спільноту, які є за своєю цивілізаторською місією, та продовженням імперської традиції, та Британська імперія. Який колосальний прогрес було зроблено в історії людства 19 століття завдяки Британській імперії. При всьому тому, що вона експлуатувала ці колонії, північно придумані народи, ті власні ресурси, але ми можемо бачити, як вона перетворила світ, і там, в тому числі, і в протистоянні з нею, і завдяки їй народилася сучасна демократія. Тож війна за незалежність Сполучених Штатів, і наслідували в тому числі британської державної, скажімо, імперської комісії традиції. Тому, от, власне, як є поряд з негативною згадкою про імперію, сказати щось мені позитивне, мені теж можна тут говорити ці речі. Але, от, що цікаво, в Трубадурі імперії, приєдно Кіплінга, є дуже цікаве оповідання, я зараз дуже коротко. Чому вона дуже? Одного брахмана, який досяг дуже великих успіхів, він був вбудований цей імперський апарат британський, він досяг великих успіхів як британський чиновник. І він був там майже правою рукою, і все було добре. І в оповіданні святкують його 60-річчя, і все теж класно, йому вручають ордени, він чиновник, і він нікому ні про що не каже. Але наступного ранку він вдягає дуже просту хламіду, бере миску для жертви і просто пішки йде, він стає мандрівним монахом. Нікому нічого ні про що не сказав, кинувши всі свої статки, всі свої досягнення, всі свої високі щаблі, які він досяг в імперській ієрархії. І потім там друга половина оповідання про те, як він мандрує, залишається в одному селі і гине, попередивши мешканців села про повінь, вони його ховають як святого, ходять на його могилу. Тобто при тому, що він жив повністю в парадигмі Британської імперії, десь всередині для нього було важливо оте його національне, оте сприйняття світу, зараз би ми це назвали національним, оте сприйняття світу, як яким він жив насправді. А вся ця імперська надбудова була наносною. Це оповідання мене колись вразило, і я дуже часто його згадую про те, що власне наші парадигми. Коли ми кажемо, там деякі люди, які зробили, наприклад, кар'єру в КПРС, власне, вони почали відбудовувати нашу українську державу. І в нас є свій такий фантастичний випадок. Це наш перший міністр. Воєнний міністр Морозов, якого було прізвище Морозов, який в анкеті був росіянином, а Москва вона просто слідкувала, щоб, не дай Бог, не займали якісь високі військові посади місцеві. Тут повинен був росіянин. І тут на всіх генеральських цих посадах були росіяни. І раптом виходить Морозов і каже: «Стоп, минуточку, а я українець». А Москва в шоці, типу як? Він каже: «Ми не маємо України». До речі, це теж я прочитала в книжці, презентація якої була в нашому вумі. Це кінець імперія, остання імперія, Лихія. І він там описує це про Морозова, який, рішучи в цей момент, він виявився українцем. Тобто він був вбудований повністю в цю систему. Але коли нам потрібний був воєнний міністр, раптом він згадав про своє українське коріння, вийшов і сказав: «Я буду міністром оборони». Для Москви це був до вашого ось цього репліка, у нас більш яскравий приклад є. Ось у нас, коли Петро І та Мазепа, так було, посварилися, хто залишився головним, так мовити, зрадником, що залишилися при Москві? Залишилися Кочубей, залишилися Скарпатський, який став Іван Скарпатський, який став гетьманом. Хто усю імперію сидів у Петербурзі, Скарпатський та Кочубей? Хто
почув гетьмана, коли сталася українська революція. Скоропадський та Кочубей. Так, ну це от це ідея національного імперського. Це взагалі окрема тема, і вона може теж дочекається свого дослідника. Може теж про ці наші постаті, які власне в нашій історії може теж буде написано. Ну, ще хтось хоче задати питання або висловитись по темі? Чи сьогодні ми вже переходимо до нашої неформальної частини? Ну добре, наше перше засідання 5-го сезону. Давайте, мабуть, можна книжку, може, пустити? Я хочу подарувати книжку вам. Ага, дуже дякую. Чим буде там займатися?